Це вибоїна на асфальті. Такі ж на даху одного з будинків, який постраждав внаслідок обстрілів. Віктор живе тут. Доньку з її сім'єю відправили за кордон, подалі від ворожого вогню. Сам з дружиною залишився. Хорошо тут тріщить, на лінії вогню. Що ви хочете? То ракета залетить, то ще чогось залетить. Коротше, не весело живеться. Покрівля будинку зруйнована майже наполовину, говорить монтажник-висотник Сергій. Чоловіки знімають пробитий шифер, зламані дерев'яні стропилини. Замінюють все на нове. Якщо дощ, буде лихо, кажуть робітники. Замінюємо пошкоджені ділянки на нові, заставляємо новий шифер, перекриття, коньки, усе, що може спричинити людям негаразди наразі потоплення чи такого щось, протікання на криші. Будинок на балансі керуючої компанії. Ті житлові масиви, які знаходяться в ОСББ, вирішують свої проблеми самотужки. Про це розповів голова Асоціації організації співвласників багатоквартирних будинків міста Михайло Антоненко. ОСББ самостійно ремонтують дахи, які були пошкоджені через обстріли Миколаєва. Зараз департамент ЖКГ не виділяє на це ні будівельних матеріалів, ні не виконує роботи, тому ОСББ самостійно ці рішення приймають і самостійно своїм коштом ці проблеми, на жаль, рішають. В департаменті житлово-комунального господарства щодо відновлення покрівель інформацією не володіють, сказав речник установи Ігор Філіпов. Олександр Гордієнко, Марія Савицька, Юрій Руденко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.